За рік, що минув після Майдану, Україна і українці отримали виклики, які сучасна історія не пам'ятає. Зовнішня агресія, агресія Російської Федерації, як озброєної до зубів держави, мета якої – знищення країни, і спроби щодо внутрішньої дестабілізації. У президента України сьогодні історична місія. Історична місія разом з нашими європейськими партнерами зробити все для того, щоб в країні був мир. І мирний план президента, який був підтриманий всією спільнотою, виконаний Україною, але не виконаний Росією. І саме тому, шановні урядовці і керівники місцевих органів влади, наша переговорна позиція буде сильна тільки тоді, коли ми можемо себе захищати. І одне з питань порядку денного – мобілізація. Це не просто мобілізація до лав Збройних сил країни. Це мобілізація всієї державної машини, всього державного апарату на захист країни і на захист громадянина в нашій країні. Низка змін була зроблена. Така низка змін була зроблена під час формування нового складу Кабінету міністрів, під час затвердження програми і формування нової коаліції. Але змушений констатувати, що зміни наверху не привели до жодних змін нанизу. Половина чиновничого апарату, який працював до Майдана, працює сьогодні за тими ж правилами, на тих же місцях, тільки вже після Майдану. Непоодинокі випадки хабарництва, зловживань на місцях. Тільки позавчора заступника керівника Державної фіскальної служби на Волині взяли з хабарем 400 тисяч гривень. Так це тільки одного взяли, а скількох ще не взяли. Саме тому перше питання, про яке зазначив президент України, це єдність, відповідальність і зміни. Зміни, за які несе відповідальність кожен чиновник, чи то міністр, чи то голова адміністрації, чи то керівник районної податкової.